насправді, ну так, ми дізналися, що ми якось попадаємо в якийсь хакатон, потім дізналися, що ми йдемо десь далі. Так зібрались, думаємо, що нам потрібно від цього ж далі, для того, щоб ми досягнули якихось цілей. Ми собі намітили. Я так думаю, що кожен з нас, кожен з вас мав якісь плани, їх в тій чи іншій мірі реалізував, може навіть перереалізував і пішов далі, ніж навіть сподівався. Зараз ми підвели якийсь підсумок трошки. І сподіваюся, що це підсумок, це буде відлік нових планів, відлік нових задумів. І давайте в цьому клубі будемо спілкуватися, ділитися новими здобутками і успіхами. Це і хочу випадку.